Росія приховує результати медичних оглядів полонених українських моряків. Про це нашому телеканалу повідомив керівник групи захисту Микола Полозов. Майже півроку адвокати вимагають від російських слідчих результати обстежень, аби провести незалежну медичну експертизу стану поранених бранців. За словами Полозова, можливо, у травні таки вдасться провести додаткове медобстеження полонених. Есть проблемы с ранеными военнопленными, и мы надеемся, что в мае их направят на дополнительное обследование медицинское в гражданскую клинику. По крайней мере, сегодня я разговаривал с руководителем следственной группы и убеждал его в том, что произвести обследование раненых, в том числе и Василия Сороки, у которого сняли гипс, но продолжаются проблемы с рукой, и также Андрея Артеменко, Андрея Эйдера, еще раз провести с ними обследование, возможно, назначить какие-то реабилитирующие медицинские мероприятия. Но пока мы упираемся в то, что нам до сих пор не дают и от нас скрывают оригиналы медицинских заключений, и невозможно сделать независимую медицинскую экспертизу. 24 українських моряки потрапили в полон торік, 25 листопада. Тоді 3 українські судна у Чорному морі обстріляли та таранили кораблі російського флоту. Внаслідок атаки 3 військовослужбовців отримали поранення. Всі захоплені моряки зараз перебувають у СІЗО Лефортово в Москві. Україна подала скаргу в Міжнародний трибунал ООН із морського права з вимогою негайного звільнення полонених. Перші слухання вже відбулися у Гамбурзі 10 травня. Остаточний вердикт суд винесе наприкінці місяця.